У нас настрій ясний. А от я думаю, що в головах багатьох моїх колег-євродепутатів туман у голові справді є. І в цьому тумані криються різні чудовища, від яких можна чекати різних неприємних сюрпризів. Тому ми їм допоможемо розвіяти цей туман, щоб вони отверезіли і нарешті зрозуміли, що ти не можеш іти на поступки агресору і заради грошей торгувати принципами, ідеями і взагалі своєю совістю. До речі, Європарламент наполягає на тому, щоб Україна виконувала угоду про асоціацію. Вони дорікають нам, що лише 20% цієї угоди виконано. Але ми вважаємо, що ця угода має бути переглянута, тому що, наприклад, сьогодні вимагають вивозити з України необроблений ліс. Все це відповідно до угоди про асоціацію з Євросоюзом. Або забороняють селянам продавати молоко і м'ясо із власних подвір'їй. І теж посилаються на угоду про асоціацію. Я вважаю, що будь-які документи, які позбавляють українців роботи, зарплати, можливості годувати свою сім'ю, повинні бути переглянуті. І саме цього ми вимагаємо від влади. Тому що, на жаль, влада не здатна відстоювати робочі місця українців, заробітки для власних людей, а проводять таку політику, яка вимушує людей їхати по закордонах. Тому угода про асоціацію з Євросоюзом, ми вимагаємо її перегляду, збільшення, зокрема, квот на продаж нашої продукції. Там абсолютно мізерні квоти по багатьох позиціях, зокрема, по сільськогосподарській продукції. Квоту на продаж меду ми вичерпали за 10 днів цього року. На металургійну продукцію наших виробників ввели додаткові мита на 11 позицій. Внаслідок цього ця продукція стає дорожчою, а значить ми менше можемо привезти валюту в Україну. І потім ходимо, як бобжі, по цьому світу просимо кредити. Для того, щоб не просити кредити, треба вигризати зовнішні ринки на вигідних для України умовах. І ключове – це розвиток внутрішнього ринку. Тому що сьогодні Україну перетворили на велику свалку, куди завозять всякий імпортний хлам. І за рахунок наших робочих місць, які ми втрачаємо, наші люди, і за рахунок нашої економіки. Із великої свалки в Україні треба зробити велику стройку. Для цього будь-які угоди, які підписуються, повинні бути виключно, щоб приводити робочі місця, інвестиції в Україну і давати можливість працювати. Якщо угоди забирають у нас роботу, зарплату, вони мають бути або переглянуті, або розірвані. Нам не треба угоди, які перетворюють країну на сировинну колонію. Сьогодні фактично ми те і маємо. Євросоюз мільярди євро кредиту обіцяє, при якій умові, якщо ми скасуємо мій мораторій, який парламент прийняв, на заборону вивезення необробленої сировини. Для чого вам наша необроблена сировина? Привозьте, ставте обладнання в Україну. Створюйте тут підприємство, давайте українцям роботу, переробляйте нашу необроблену сировину у меблі, у готову продукцію і вивозьте за кордон. А вони хочуть за рахунок нашої сировини створювати робочі місця в себе, а нам завозять дорогу продукцію. Така політика нас не влаштовує. На жаль, влада, яка слабка, маріонеточна, вони не здатні відстоювати цю політику національних інтересів для того, щоб відновлювати власну економіку. Тому ми це зробимо. Олег Валерійович, і стосовно сьогоднішньої гострої теми, сьогодні все ж таки буде вирішувати, чи повернеться Росія до парламентської асамблеї. Які у вас очікування? Росія не виконала жодних умов парламентської асамблеї за минулі 4 роки. Жодних підстав для повернення російської делегації немає. Я зроблю все, щоб вони не повернулися в парламентську асамблею Ради Європи. Тому що якщо повернуться вони, тоді парламентська асамблея Ради Європи і взагалі європейські інституції не мають права на життя. Тому що вони демонструють, що вони продажні, що вони проституйовані, що їм начхати на національні інтереси не лише українців. Те, що їм байдуже інтереси українців, це нормальна справа. А от що їм байдуже власні інтереси, що вони цими рішеннями підривають власні європейські інституції, ставлять хрест на будь-яких ідеалах європейської цивілізації, піддають сумніву, перед усім світом оголяються і показують свою гнилу душу, от хоча б заради того, щоб не вчиняти акт самогубства, вони мають зупинитися від цього прийняття вкрай ганебного рішення про повернення російської делегації. Повернення російської делегації – це фактично перемога Путіна в гібридній війні проти Європи, і це крах самих європейських інституцій. Я прогнозую, що після цього піде процес дезінтеграції парламентської асамблеї Ради Європи, який в підсумку закінчиться її розвалом.
На мою думку, багато країн, які сьогодні входять до ПАРЄ, оголосять не лише Україна. Я думаю, що багато інших країн так само оголосять про те, що не бачать потреби далі перебувати у дискредитованій, приниженій і скомпрометованій парламентській асамблеї Ради Європи. Я думаю, що якщо вони приймуть таке рішення, Україна має вийти з ПАРЄ, і я це зроблю першим. Я складу повноваження члена ПАРЄ. Мені немає чого робити в організації, для якої гроші важливіше совісті, правди і відповідальності перед власними громадянами Європи. Крім того, європейські депутати багато дивляться на кремлівські зорі. Замість того, щоб дивитися на зорі Євросоюзу, вони дивляться на кремлівські зорі. Що вони можуть побачити в тих кремлівських зорях? Кров десятків тисяч українців і інших громадян світу? Хай дивляться на зорі Євросоюзу, де верховенство права, права людини, повага до кордонів. Якщо їм 500 доларовими цими євро, фіолетовими купюрами заслали очі, і вони нічого не бачать. Це зайвий раз показує, що для старенької матінки Європи гроші, газ, алмази, шубки важливіше, ніж ідеали і принципи.